Всім привіт! Презентую вам лоци куртки жіночі бренду Крівіт. Лижні куртки, а також є спортивні. Така є спортивна моделька рожевого кольору. Є захист для підборіддя. Вона на липучках іде та на блискавці. Кармани на липучці. Також є такі фіксуючі липучки на рукавах. Капюшон. Така є моделька лижня. Вона йде без липучок, просто на блискавці. Також кармани йдуть флісові, вони дуже тепленькі. Такі є манжети на руках, є отвір для пальця великого. Є така фіксуюча резинка для талії. Теж капюшон. Так виглядають лижні куртки в упаковці. Ну і така спортивна моделька, теж та як попередня, рожева, але це вже чорного кольору. Розміру S буде 4 одиниці в лоті, розміру M 3 одиниці та розміру L 2 одиниці. Загалом буде 9 курточок в лоті, вартість 5700 гривень, а собівартість однієї куртки всього 633 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!